книги Себастьяна Юнгера «Свобода і плем'я». Я наперед перепрошую, тому що я вперше модерую щось. Тому, з вашого дозволу, я буду користуватися шпаргалкою, яку я тут собі накатав. І спочатку скажу про себе. Мене звати Андрій Овчарук, я військовослужбовець. Зараз я проходжу службу у культурному десанті і очолюю там такий проєкт, який називається «Книга на фронт». Тепер наші гості. Олена Риш, бойова медикиня, штурмовичка. Я користуюсь повністю тим, що було написано. Дмитро Вербич, військовослужбовець, автор книги «Точка неповернення». Каже, що не діючий. І Костянтин Ульянов, військовослужбовець, автор книги «Броньований розум», а також книг, це художніх, «Право сильного» і «Храм». Отже, мабуть, треба просто якось почати, поставити питання, і тоді вже більшість цього будуть говорити інші, і мені буде простіше. Я не перечитував книжки перед цією подією, у мене просто вже не вистачило на це часу, але я дуже багато встиг начитатися про Юнгера, про те, як багато різних ролей в житті він встиг спробувати. Тобто він був і спортсменом, бігаючи марафони, і журналістом військовим. Тобто він близько 10 років писав репортажі, знімав з Афганістану, де були американські війська. Також він взяв участь у зйомках такого вже ігрового пригодницького фільму, який називається «Ідеальний шторм». У нас його не показували, але я думаю, що його варто подивитися. В ньому знімається Джордж Клуні, серед інших. Він знімав як режисер документальні фільми про військових. Я не знайшов сам цей фільм «Репорест». «Рестрепо», так. Я не знайшов сам фільм, поки сьогодні шукав, але подивився трейлер і зрозумів, що це справді таке неймовірне кіно, тому що там просто зйомки бойових дій. Тобто і те, як Хамві наїжджає на міну, і перестрілки, вибухи, таке серйозне документальне кіно, і воно отримало навіть якусь нагороду на фестивалі, американському фестивалі документального кіно. Зараз ми будемо говорити здебільшого про його книжки, і тут також в залі є перекладачка цих книжок Ольга Корнюшина. І завдяки нашому формату ми маємо можливість їх читати. Я ще тільки скажу про те, як я познайомився з Юнгером і Плайманом, і далі вже передам мікрофон гостям. Коли мене запросили на початку цього року в культурний десант, я з однією з груп культурного десанту з Краматорська їздив до військових на їхні заходи. І як відбувається зазвичай захід культурного десанту, група приїжджає туди, де живуть військові. Це може бути кілька кілометрів від лінії бойового зіткнення, це хати в селі, це можуть бути якісь там будинки у містах, підвали і так далі. Може бути 4 людини на цьому виступі, може бути 15. Виступ триває хвилин 45 годину. Може бути бандурист на цьому виступі, хтось грає на гітарі з артистів. Є лялькова вистава. І я там був, теж вперше в житті, як зараз модерую, був у ролі такого, я не знаю, не можна сказати, що продавця книжок, тому що ми їх дарували. Але я повинен був якось переконати військових, що їм треба почитати книжку. Відповідно, у мене було багато книжок «Племені», і я прочитав її за 3 години ввечері перед тим, як ми поїхали.
І потім от займався 3 дні, доки ми їздили, ми провели таких 10 зустрічей, і на кожній зустрічі я приблизно 5 хвилин присвячував цій книжці. А як ви познайомилися з цим твором і яке він має для вас значення? Алло, алло, чутно мене? А я обов'язково треба мікрофон, да? Ну, так далі? А, все, я зрозуміла, для зйомки. Ну, моє знайомство з Юнгером із книжкою «Племя», в першу чергу, відбулося десь плюс-мінус рік тому. Якщо я не помиляюся, я можу помилятися, але от я просто згадувала, хто ж мені порекомендував цю книжку, це, скоріш за все, був мій психолог. Після свого першого бою я отримала поранення, я отримала багато запитань, багато думок, багато страхів. І поки я лікувалася, я намагала свою менталочку повернути в ісходний початок для того, щоб повернутися назад в стрій і продовжувати працювати. І мій психолог, він військовий, який працював на фронті, ну, назвемо так, працював на фронті 14-15 рік, потім 22-й, і зараз він допомагає активно військовим справитися з своїми запитаннями. Я була одна із них, і він порекомендував мені її прочитати. Коли я прочитала цю книжку, я прочитала її просто на дуже швидкому, на легкому такому і дуже великому захваті. Якщо сказати, що перше я для себе зрозуміла, то ну, там багато інсайтів, багато думок. Я вже дважди прочитала і «Плем'я», і дважди прочитала «Свобода». І саме головне, от я пам'ятаю оцей великий такий вау, для мене було відчуття, що «Свободу» має прочитати кожна людина в Україні, поза її межами, яка має відношення до цієї війни, до нашої війни. Тому що у нас просто уйма запитань один до одного, до того, які саме головне запитання, яке я чула і чую, і, ну, окей, для мене воно таке дуже активне, це про те, що як же так, ми такі були міцні, такі були сплечені на початку 22-го, а потім ми стали вже чуть ли не ворогами один одному. Забуваємо, хто насправді є нашим ворогом. І от в цій книжці я знайшла цю відповідь. І знайшла я в першу чергу яку? Ми ніхіра не унікальні. Ми не перші в цій війні. Ми не перші в цих проживаннях емоцій. Ми не вперше, не перша нація, хто стикнулася з таким. Виявляється, це в цілому притаманне людству. Неважливо, хто ти по який рік на вулиці, неважливо, якої ти національності, неважливо, яка війна йде від маленької до великої. У всіх, в принципі, одна схема поведінки. Я думаю, що Константин дуже круто нам пояснить більше з научної якоїсь точки зору, тому що я, звичайно, якщо на всі свої відповіді, я одразу хочу зробити ремарку, що я просто звичайна людина, яка читає і думає, і рефлексує все. Я не претендую ні на яку там істину, це просто мої думки, мої почуття, емоції, коли я читаю або думаю про цю книжку, або ці фрази, які я звідти беру. Тому от для мене була така сама головна така історія, що Виявляється, ми не унікальні, виявляється, вже людство це проживало дуже-дуже багато разів. І ми, замість того, щоб шукати відповідь в нас, ми маємо подивитися просто ширше. І багато відповідей одразу можна знайти, просто прочитавши цю книжку. Тому тоді я дуже ходила, всім кричала, треба читати, треба її читати. Там в всіх соціальних мережах про це говорила. Мої побратими там по кругу пускали цю книжку, всі вичитували. А тепер я, так як я знову з нею стикнулася, ну, прочитала по другому колу, і «Свобода» з'явилася вже в моїй колекції, то от прямо зараз я повернула, ну, приїхала до вас з... Ми прощалися сьогодні з моїми побратимами, і хлопці, які, ну, коротше, нас там дуже багато, і один мене зупинив і каже, я побачив твою рекомендацію, я її прочитав, читає моя дружина, інший побратим каже, моя дівчина її читає. Каже, у мене дівчина читає книжку, Олена, як ти думаєш, яку? Я така, «Племя». Він такий, да. І ми всі зараз про це, от саме про «Племя» говоримо дуже багато, тому що, ну, мені здається, вона прям нам потрібна. І вона, я не знаю, коли вона з'явилася в нашій країні, але мені здається, вчасно. О, бачите, вчасно. Це моя історія. Добрий вечір.
Значить, книжку «Плем'я» мені порадив прочитати мій друг, товариш, наставник по тих моментах, тренер і діючий офіцер ЗСУ Валерій Чеботар. Я до нього приїхав, розмовляли, пили чай, я ділився. У мене була певна внутрішня криза, пов'язана з тим, що група, в якій я працював у 22-му році, розпалась, перестала існувати. Розрахунок, в якому я працював у 23-му році, ми з хлопцями, ну, всі живі-здорові, слава Богу, але вирішили, що час іти кожному своїм шляхом. І він мені порадив цю книжку прочитати саме з точки зору племені, що військовий підрозділ – це свого роду плем'я, де люди живуть і займаються безпосередньо виживанням, по суті, майже як в первісному устрої. А книжку «Свобода» я прочитав під цю подію, і вона, чесно кажучи, мені зайшла ще більше, ніж «Плем'я». Ще раз всім доброго дня. Я знав про Себастьяна Юнгера вже доволі давно, бо, до речі, як українською сказати, по довгу службу, от я до сих пір не знаю. Коротше, по довгу службу, я там читав дуже багато літератури, як напряму пов'язаної з психологією, так і опосередковано. У нього вже на той момент була книга «Війна», яку я якимись епізодами десь там, її неможливо було у нас купити, десь там щось почитував. Потім у нього був просто дуже-дуже вдалий виступ на TEDx. Теж я там його подивився, і через якийсь час, може там рік, я не пам'ятаю, скільки пройшов, я побачив, що якесь, здається, навіть наше видавництво, а може і не наше, вже не пам'ятаю, російсько видало цю книгу. Я її одразу купив, але читав її 2 дні. Тому що, по-перше, я там ще паралельно читав по там всякі гормони, ну, таку цікаву літературу. І дуже цікаво, наскільки «Плем'я» співпадало не по, звісно, наповненню, тому що Юнгер, здається, аж один раз щось згадує окситоцин в своїй книжці, але по суті. Тому я відкладав «Плем'я», ходив по квартирі, щось там думав, робив собі якісь там заметочки, до нього повертався. І так от я його розтягнув на 2 вечора. Потім пішов на тренування і одному своєму другу кажу, коротше, прочитав книжку, все, от просто йдеш, її завтра купуєш, або я з тобою розмовляти не буду. Говорю, а взагалі, коротше, я хочу трошки взяти грошей, не купити і просилати нашим там всім друзям. Він купив книжку, прочитав її там теж буквально там за 2 години, такий сказав, не шукай гроші, я куплю. Він купив тоді десь, мабуть, 50 книжок, і найпершу цю книжку я відправив своєму другові, з якими були в Мар'їнці, точніше двом, одного вже, на жаль, немає в живих, другий ту-ту-ту ще гребе. І знову-таки реакція ось цих людей була дуже цікава. Вони отримують цю книжку і щоб що? Ну, це про індійців, да? Костян прислав щось про індійців. Я говорю, чувак, просто довірся мені, просто прочитай. І вони питали, така про що книжка? Я говорю, коротше, про нас. От. Потім були там всякі гомосексуальні шутки, якщо про нас. От. Вони читали, і потім, особливо один з них, ну, він не так, щоб большой книголюб. Але саме ця книга в нього викликала, ну, там, просто бурю там якихось емоцій. Я після того став трошки амбасадором книги, тому що дуже, звісно, класно, коли ти можеш знову-таки прочитати отаку там книжку по там всяким гормонам, котрі тобі пояснюють, що коли приємна тобі людина трогає тебе за ручку, тебе виділяються ці гормони, і не виділяються ці, тобі звідси стає хорошо. Але це, ну, знову-таки, треба бути трошки аутістом, щоб таке читати. Юнгер може доповісти вам не стільки на інтелектуальному рівні, скільки на... Ой, господи, я навіть не знаю, як це сказати. Це навіть не емоційний, а якийсь типу духовний рівень. І саме тому от вона, на мій погляд, стала, по-перше, настільки популярною серед військових, а по-друге, настільки, ну, мабуть, важливою. Свого часу, коли я читав її, потім прочитував, я ж все думав, чому вона є російською мовою і немає української. Тому, здається, втретє. Я вже вам кажу дякую за цей переклад. Мабуть, скажу ще якусь кількість разів, буду щирий. Тому ще раз дякую. В общем, я настільки, мабуть, вже всім про неї, там, про це «Плем'я» доповідав, що мене навіть потім попросили написати передмову до цієї книги. От як у колеги теж був цікавий доволі такий період, цей момент, бо там, коротше, війна, невизначеність, хто ми, що ми, як ми, куди біжимо. От, і насправді, працюючи над цією передмовою, я навіть для себе зміг там щось собі лишній раз там якось все розкласти по поличкам. Тому знову-таки прочитайте книгу, вона однозначно цього варта. Дякую. От
Цікаво, як виходить. Оце тільки що Костянтин сказав про виділення гормонів, коли там колись потрогати ручкою, але коли ми говоримо про військовослужбовців, які знаходяться в тісному контакті, там мова не зовсім про це. Ну, тобто, скільки б ми не жартували, але оце трогання ручкою буває рідко. Але все одно Юнгер побачив, коли перебував серед військових там в Афганістані, коли багато з ними спілкувався, коли знімав ці фільми, і він побачив, що в малих от таких от групах, в взводах чи там якихось інших підрозділах, яким він був, виникає якийсь особливий зв'язок між цими людьми, котрі постійно стикаються з небезпекою, ризикують життям. І оце от відчуття належності до групи набуває якогось особливого значення. І потім, коли їм доводиться повернутися, ну чи доводиться, це таке слово, повернутися до мирного життя, там виявляється, що такого зв'язку у них уже немає. Вони залишають його на тій війні, де вони були. Нам, звісно, про повернення до мирного життя ще дуже рано говорити. Ми взагалі не можемо уявити, що буде. Але розкажіть про оце відчуття належності до спільноти, яке ви відчуваєте або, можливо, не відчували у війську. Ми будемо по колу ходити, так? Ну, ладно, давайте я скажу. Ну, насправді, я поки слухала твою річ про мову, я мільярд думок піймала. Треба тепер зрозуміти, що з цього виділити. Значить, що у мене? Я би, по-перше, себе виділила в двох моментах, от те, що стосується відчуття племені у війську. Я дівчина, і це трошки інше, мені здається, що це трошки інше, ніж у чоловіків. Чому? Тому що, от коли ти кажеш, там нема такого, щоб потрогати ручкою, я не те, що ручкою. Я там обіймаюся своїми хлопцями постійно. Моя сестра каже, що я маніячка обіймів. Так от це правда. І мої хлопці кажуть, так, Олена, ти просто справді маніячка. Я коли знайомлюся з людьми близькастою, ну, вони мені стають близькі, тому що дуже швидко опускаю людей в своє життя. Я в цілому дивлюся на життя дуже відкрито, то вони стають настільки рідними, що хочеться їх обіймати, трогати, цілувати не як жінка, а як сестра. І в мене вже є за 2 роки, скоро буде 2 роки моєї служби, 3 досвіди. Тобто в мене я змінила 3 підрозділи, 3 групи, скажімо так. І скрізь однакова реакція. Вони стають настільки близькими, що це стає сім'єю. У мене є своя військова сім'я, ми ходимо так грядкою, як каже мій командир, але ну, нас багато, і вони справді стають такою сім'єю, і це дуже, я от багато разів вже говорила, що я ще не знайшла для себе визначення, як пояснити, що таке побратимство чи посестринство, тому що немає такого нічого схожого ні в родині, ні в дружніх зв'язках. Це абсолютно інше. І коли ми говоримо про залученість до племені якогось, чи, ну, до якогось маленького, ну, неважливо маленького, великого, до якогось суспільства, до чогось такого, до якоїсь ячейки, мені здається, чому так сильно виділяється, чому так сильно відрізняється, да, комунікація з людьми в цивільному житті у нас, у військових і там. Тому що перше, що пише Юнгер в племені, дуже багато приділяє цьому уваги, про те, що як формується плем'я, де люди один за одного, де люди ризикують життям, де люди заради інших готові віддавати своє життя. І у нас війську так само, особливо коли підрозділ, в якому ти воюєш, стає сім'єю, стає близькими людьми, то це воно само там відбувається. Це така, ну, не те, що магія, мабуть, є якісь пояснення научні, я не знаю, можливо, ви там ти розкажеш щось цікаве, але по великому рахунку, ну, от іде, давайте, задача якась, і кажуть, ну, там формується група, іде там 6 людей,
І командир групи, він знає, кого брати з собою, кого не брати з собою, якщо є можливість вибирати. Тому що він знає, хто прикриє його, хто не прикриє, хто буде прикривати, ну кого. Ну, коротше, щоб це було як така, як сплечений організм такий єдиний. І тому ми там такі близькі один одному. Ми не тільки на нулі, не тільки в роботі, а й в побуті стаємо такими. Ми прикриваємо один одного в будь-яких умовах. А коли повертаємося сюди, в цивільне життя, тут все по-іншому. Тим самим я одна із тих людей, яка вміє це робити. Ну, мені так зі сторони це кажуть. І я вдячна людям за цю рефлексію про те, що я кайфую в цивільному житті. Я повертаюся з задач додому, повертаюся в Київ, в будь-які цивільні міста, і я просто кайфую від всього і від комунікації з людьми тим самим. Тому в мене були думки, особливо після першого поранення. Було важко, але завдяки Вові, завдяки книжкам, завдяки купі інструментів, які я для себе приміняю, використовую, я навчилася балансувати і тут, і там, і навіть мої побратими, мої командири неодноразово задавали мені це питання, як тобі це вдається. Мені вдається і там відчувати по цю силу племені, і повертатися сюди, і відчувати силу племені, тому що тут також присутні люди, яких я би назвала своїми людьми, тому що ну, це так і є. Я не всіх вас тут знаю, але ви всі будете моїм племенем. Можна? В общем, мені це дуже відгукується в цій книжці про цю силу залученості. І на фіналочку скажу, що в племені є підкреслення, що є щастя для людини. Пам'ятаєте? Три пункти. Да? І там третій пункт, ну там, коротше, що є щастя для людини, я коли другий раз перечитувала, я піймала цю фразу, і я просто вже ходжу з нею, не знаю, тиждень, можливо, кручуть в голові. Просто я коли прочитала, я ще раз прочитала, я така, то це ж про мене. Перший пункт, він говорить про те, що людина, щоб відчувала щастя, вона має відчувати компетентність своєї діяльності, те, що вона робить, що вона, ну, прям робить те, що має, те, що їй подобається. Я так це прочитала, і це про мене. Пункт номер два – це про те, що людина має відчувати себе справжньою. Що вона нічого не грає, що вона не притворяє, ну, ніким не кажеться, от вона така, яка я є. І це знову про мене. І пункт номер три – це відчувати залученість до якогось племені. От це знову ж про мене. Я вже не знаю, що тут додавати. Підрозділах справді виникає це відчуття племені. Я думаю, що це пов'язано з виживанням. По-перше, підрозділ працює на виживання великого організму, такого як суспільство. Але воно, звісно, племенем не відчувається. Племенем відчувається саме підрозділ, тому що, працюючи на виживання суспільства, ви ще маєте забезпечити і своє виживання. І на війні людина, перебуваючи безпосередньо там в контакті, в якихось важких умовах, не воює за кордони 91-го року, демократію чи там загибель всіх росіян, ти ризикуєш життям заради хлопця справа і зліва. І не більше, не менше. І дівчат. Ну, або дівчат, так. Да. Чим, на мою думку, підрозділ більш ну, там, специфіка, якась розвідка, ССО, якісь спецпідрозділи, тим ця сплоченість ще сильніша, тому що ви живете постійно цією групою, сім'єю, там десь в лісі. Виживання ж це ж не тільки бій, це організувати свій побут в якихось складних умовах, це організувати там цю ночівлю і так далі. І да, звичайно, ну, в цивільному житті ви навряд чи щось подібне хоча б зустрінете. От. Да. І це такий, ну, такий зв'язок, на який ти дуже сильно підсідаєш, і потім його дуже сильно не вистачає. Але я ще хотів звернути увагу на всіх, що є ще книжка «Свобода» цікава. Давайте про неї теж говорить. Ну, якраз якщо сказати про книжку «Свобода», то я далі хотів запитатися про те ж саме відчуття свободи у війську, як воно має переживатися, тільки вже дійдемо коло.
Коли кажуть, ну от Костянтин зараз вам щось розкаже, я згадую, є такий мем, там, де кіт з дуже таким тупим виразом обличчя, і коли на нараді сказали, зараз експерт все пояснить. Є таке соціальне явище, воно там по-різному називається в різних культурах, але там люди, які або не відчувають взагалі, або відчувають його дуже насильно, або декларують, що вони його не відчувають, соціальний потяг. Вони там всякі хікі, basement dwellers, коротше, прочі там затворники і так далі, і так далі. Ну, це люди, котрі там кажуть, що мені не треба соціалізуватися, мені не цікаво розмовляти з людьми, я взагалі там, як себе так люди називають, там соціопат, мізантроп і так далі, і так далі. І що прикольно, на одному сайті я колись бачив тред, де оці чуваки робили сходку. Тобто ми з вами зберемося для того, щоб поговорити, як ми не хочемо ні з ким збиратися. От, ми будемо дружити з людьми, котрі не люблять дружити. Ну, це виглядає трошки, господи, опять же, як без матюків, та, ну, якось так трошки біполярно, я вибачаюсь. Чому так? Тому що насправді в нас є вроджена потреба відчувати себе частиною якоїсь групи. Цікаво, що були дослідження, які довели, що чим більш дивний або незвичний, господі, затейливий, от як сказати українською? Вигадливий ритуал належності до якоїсь там соціальної групи, тим насправді вищий психотерапевтичний ефект. Грубо кажучи, у нас є гормони стресу, глюкокортикоїди. Як гарно, що у нас є 8 годин про це поговорити, господи. У нас є гормони глюкокортикоїди, активація симпатичної нервової системи. От вона там, умовно кажучи, на там 10 балів. Людина йде, йому неприємно. Вона зустрічає свого там університетського приятеля, і у них якесь секретне рукопожаття. Вони там щось там ручками, ножками, там попками потерлися. Опа, і якщо б ми виміряли рівень стресу, то рівень стресу падає на 8. Чим складніше буде цей ритуал зустрічі з другом, тим насправді сильніше буде падати рівень стресу. Це прям от науково доведено. Тому, коли кажуть, а як так вийшло, що от на війні у нас утворюються якісь такі зв'язки, це як сказати, а як так виявилося, що от я люблю покушати, і всі такі, я теж люблю покушати. Тому що насправді це, знову-таки, це наша вроджена потреба відчувати себе частиною якоїсь групи. Ми можемо ідентифікувати себе через релігію, да, що просто чудесно працює як стрес-проактивний захід, через належність до, наприклад, якогось підрозділу, до там соціальної страти, ецетера, ецетера, ецетера. Бо ми так, ну, це наша вроджена потреба. Звідки вона взялася? Тому що більшість історії нашого виду, ми ж все ж таки були невеличкими такими підрозділами мисливців-збирачів, і там було все погано. Ну, як це працювало? Якщо ти дуже багато мізантроп, ти помреш. Ну, бо ніхто не хоче з тобою мати справу, а якщо тебе виганяють із соціальної групи, ти не можеш вижити. Ну, просто це неможливо фізично. І ось на еволюційному рівні закріпилося, що чим більше в тебе є потреба та змога формувати отакі тісні зв'язки, тим насправді в тебе більше шансів вижити, більше шансів передати свої гени і ваша там маленька цей підрозділ якимось там чином виживає. Але, окрім цього, більшість історій нашого виду – це насправді що? Це історія виживання, подолання, боротьби і так далі. І коли ми опиняємося в ситуаціях, де нам треба щось долати, з чимось там боротися, то в нас насправді просто прокидається цей мисливець-збирач або мисливця-збирачка. До речі, кстати, є міф про те, що жінки менше займалися мисливством. Це, до речі, як виявилося, не так, але неможливо. Тож, в нас от прокидається оцей, значить, такий чувак, котрий не сильно там відійшов від мавпи, каже, о, саме для цього я і народився. І в деякі там шестереночки в мозку починають крутитися, в нас виділяється той самий гормон окситоцин, і завдяки йому, коли ми дивимося там на свого побратима, а він навіть якщо там такий неприємний, як я, ти думаєш, боже, яка гарна людина. Просто, от, ну, прикольно. І це відчувають всі люди, які проходять через якесь випробування разом. Починаючи від того, що люди, не знаю, там грають у страйкбол, да, будь він проклят, ходять у гори або ще щось, насправді, в чому прикол цих всіх штук, навіть колективних ігор, там, типу футболу і так далі, бо насправді таким чином ми тішимо свого цього мисливця-збирача. Війна, при тому, що сучасна війна – це, мабуть, найбільш руйнівна
руйнівний набір такий аверсивних стимулів на нашу психіку, все ж таки вона саме про те, коли ми колективно щось долаємо. Люди, з якими ти на війні, ви плюс-мінус підкоряєтеся одній важливій такі цілі. Да? Ви виживаєте, ви розумієте, що вижити ви можете лише там, об'єднуючи ваші зусилля, прикриваючи один одного і так далі. І так далі. Як тут Сенеку можна згадати, котрий сказав, що твоє тіло – це ти повинен слідкувати за своїм тілом, але якщо є достойна мета, ти повинен бути готовим кинути своє тіло у вогонь. І коли ти дивишся на цих, ну, об'єктивно, в моєму, по крайній мірі, випадку, дуже неприємних людей, ти розумієш, ну так, якщо що, я готовий за них померти. Бо знову таки, ми як люди, ми хочемо відчувати, що оце бажання померти за когось, бо ти тоді знаєш, що хтось помре за тебе. Бо тільки так наш вид взагалі міг виживати. Якщо можна ще буквально маленьку кремарку, я колись написав допис, і на мене там побіжались кучу моїх друзів. Я казав, що люди як взуття. Ну, взуття не буває універсальним. Якщо ти хочеш, щоб в тебе було приємно і комфортно, ти береш там якісь собі угі зі стразіками. І красиво, і комфортно. Але якщо тобі зараз треба буде за оленем вольнуть, коротше, 5 кілометрів, я якось шов за оленем 5 кілометрів, мені не сподобалось, до речі. Ти не можеш ходити в настільки зручному взутті. Ти будеш вибирати щось набагато більш грубе, примітивне. Ти там вибираєш собі якісь талани. Ти вибираєш собі якісь талани. В них ти пройдеш по цьому лісу, але ти не можеш в них жити постійно, тобі буде насправді незручно. Або ти будеш під себе якось підлаштовувати. Моя метафора була про те, що більшість людей обирають своїх друзів за принципом, умовно кажучи, от сучасного дискурсу. Яка мені потрібна людина зараз як друг? По-перше, з ким можна попити пиво? Прикольно. По-друге, з яким ми там, може, співпадаємо там релігійними, да, там якимось там поглядами. Ми там, у нас є якесь відношення до цієї соціальної групи та до цієї соціальної групи. І в цілому, от, мабуть, отак, ми хочемо просто гарно проводити час цієї людини, щоб нам було комфортно. Але коли приходить пітьма, виявляється, що цей чувак, котрий п'є пиво, він ненавидить тих, кого ненавидиш ти, і взагалі він знає багато анекдотів. Він або боягуз, або лицемір, або просто він людина, котра не хоче зараз ради тебе взагалі напружуватися. І ти, виявляється, такий, ого, а у мене немає друга, у мене немає члена племені. Тому, мій bottom line, ми хочемо бути членами племені, бо саме про це і є наш вид. І ми хочемо бути членами племені, яке долає виклики. Може, одразу і про свободу вже? Добре, я про свободу вставлю зовсім трошки, тому що для мене свобода завжди мала якесь особливе значення. І дуже часто це було саме можливість переміщуватися, тобто подорожувати, поїхати, коли захочеться, куди завгодно. Тобто перший раз, коли я захотів проїхатися автостопом, це було так, що я ввечері просто випадково, не знаю, начитався. Це було ще тоді, коли інтернет не дуже був поширений серед усіх. Я начитався про те, що існує таке явище, як автостоп. І наступного ранку вийшов на трасу і спробував це здійснити, як це відбувається. І коли ти військовослужбовець, то свобода переміщення дуже сильно обмежується. Єдиний варіант, коли ти можеш поїхати туди, куди тобі хочеться, це відпустка. А до неї ще треба або дожити, або дочекатися. Які ваші стосунки з свободою у війську? Це зараз прибігає себе забрати цю історію. Так, ти запитуєш конкретно, як у мене, чи там щось апелювати по книжці? Окей. Я свободу, ну, вона мені важче зайшла, ніж племя, не з точки зору цікавості, а з точки зору, я поки розібралася, що він хоче сказати, мені прийшлось так напрягатися. Я довго, я коли почала перший раз читати, я думаю, що відбувається, куди він поліз, якось отак. От. Але потім я розібралась. В общем, він багато говорить справді про свободу, і що я для себе зрозуміла, що Юнгер підсвічує її так, як ми собі живемо і не бачимо. Ну, тобто, воно таке якесь неочевидне.
І я була насправді цьому приємно, ну, не здивована, але мені було цікаво з іншої сторони подивитися. Тим саме, саме ця книжка, ну, не саме ця книжка, я вже про свободу почала раніше багато рефлексувати, але саме завдяки цій книжці я ще глибше пішла. А що ж для мене є свобода? І чи є мої думки, хоча б трошки, чи мають вони хоч якоїсь підґрунтя? Чи є в них якась, можливо, не істина? Ну, можливо, я не одна така. В общем, що для мене є свобода? Свобода вибирати. Ось моя свобода. Людина вільна, людина має волю, має свободу тоді, коли вона може вибирати. І це я постійно вдягаю на себе. Чи можу я, чи маю я цю можливість вибирати? Вибирати дії будь-які, працювати в цьому підрозділі чи в цьому, іти на нуль. Ну, тобто виконувати наказ чи не виконувати, я також можу це вибирати. Та, можливо, він радикальний, коли там тобі читають наказ, ти офіційно відмовляєшся, але це також право вибору, правда? Працювати діловодом чи працювати штурмовичкою, працювати чи працювати медикинею бойовою, ходити на нуль чи не ходити, жити в цій хаті, чи де тупо там 15 потних грязних мужиків, ти приступаєш через цю амуніцію, ще два пса бігає навколо, туалет, кожен раз дивишся, думаєш, як сюди сісти. Чи подзвонити подрузі, сказати, в тебе квартира вільна, там вже ж ванна є, і поїхати туди тусуватися. Ну, тобто це завжди право вибору. Їсти сухпаї чи нести з собою на передову в рюкзаці. Тобто є рюкзак бойового медика, напханий там медициною просто стільки, що його ледве та ще ж там ще свої речі якісь, а ще в руках там несеш ковбасу. Отак. Чи там їсти сухпаї, які притащили, хтось там організували тобі, але, блін, ну сухпаї, це ж капець, краще ковбаску взяти з собою. Тобто це право вибору. Та, ти тащиш, але це ж ти для себе тащиш. Це право вибору дії якоїсь. А є ситуації, коли ти не можеш вибирати. Ну от прям не можеш. Ніяк. Тоді людина вільна може вибрати своє відношення до цієї ситуації. Тобто, як я відношуся до того, що зараз, чому я зараз перебуваю. Наприклад, крутишся, а не можеш ти змінити свій підрозділ, ніяк тобі не дають командування, там ніхто цієї можливості. Тоді я можу спробувати передивитися своє відношення до тих людей, хто поряд, як з ними я можу говорити, комунікувати, там, і далі. Тобто, і по великому рахунку дуже часто запитують, боже, як же ж там на службі так сильно свобода обмежена. Ну, я не знаю, у мене все добре. Я що з мишами там живу в бліндажі і кайфую, що в ліжку лежу і кайфую. Мені, якби, я завжди кажу, я жива, і мені це саме головне. І люди, які поряд зі мною живі, здорові, і це найголовніше. Все інше засмутити мене взагалі дуже важко, мене чимось засмутити. І був один тільки такий у мене вогник, що от я сиділа і думала, ну, ладно, я така тут хитра, всім розповідаю про те, що є право вибору, завжди можна вибирати, а люди в полоні. І в нас їх вже багато, які там і які повернулися. І в них є досвід. І в мене командир вийшов з полону, йому 5 років був в полоні. Я давай з цими людьми на цю тему говорити. Для мене було цікаво дізнатися, чи є у них така можливість. Поки що, звичайно, я там не з усіма говорила, але з багатьма на цю тему. І моя теорія залишається поки що зі мною, тому що вони те саме підсвічують, що навіть там є можливість вибирати. Вони вибирають. Залишатися вірними чи ставати зрадниками. Залишатися, з вірою в те, що вони колись можуть вийти, чи почати здаватися і, ну, по-різному, там різні ситуації бувають, люди йдуть на самогубство і тому подібне. Тобто все рівно право вибору. Тебе можуть забрати волю, тебе можуть забрати одяг, тебе можуть забрати їжу, надання тобі ліків, попісяти десь нормально, але відчувати себе людиною, гідність, все інше ти вибираєш всередині себе. Залишати за собою це чи не залишати? Поки що
от так я відчуваю свободу свою особисту. І ну, у мене не так до слова свобода, у мене більше до слова воля це відноситься. У мене на шевроні це одна із моїх цінностей. Тому я завжди кажу, що для мене поставити мене на коліна може, верніше не так, стати на коліна я можу тільки в двох випадках. Перший випадок – це коли я стою на коліна перед своїми загиблими побратимами, другий випадок – в інтимній обстановці з мужчиною. Все інше мене стати на коліна, поставити на коліна неможливо. Фізично – так, психологічно – ну, поки що нікому не вдалося. Цікаво, і мені дуже імпонує, що очевидно по обом книжкам, що Юнгер захоплюється, йому цікаві північноамериканські індіанці, і взагалі колонізація європейцями Північної Америки, ця тема. І в книжці «Свобода» ми розуміємо, що вона тісно пов'язана з боротьбою, зі збройною боротьбою, в принципі, не тільки північноамериканських індіанців, а в історії людства він там всякі паралелі проводить. Я трошки зроблю спойлер. Продовж цієї історії вони кудись ідуть. Нам не пояснюють, куди що, можливо, це втеча. Ну, воно, по суті, так і є, як втеча. У мене був от з друзями ще двома подібний досвід. Ми, будучи досить юними, там 21-22 роки нам було, зібрали речі і увалили десь на 5 тижнів автостопом, майже не маючи грошей, дуже там мізер, через Росію, через Грузію, через Туреччину, тобто зробили коло від Маріуполя до Стамбула. Сходження при цьому робили в горах і так далі. Там пересувались пішки з дальнобойщиками, спали в посадках. Особливо в Росії спали в посадках, тому що боялися спати в інших місцях. Просто навіть намети ставили, просто злазили в посадку і там спали. От. І то мені ця історія дуже перекликнулася з цією, що ми там шукали. Мабуть, теж якусь свободу, що це явно був якийсь пошук. Але ти все одно повертаєшся в цей світ, ти мусиш брати на себе якісь обов'язки, ти не можеш вічно тікати, вічно бродити. Ну, такий образ життя можна собі обрати, але ти все одно мусиш врешті-решт щось обирати, і це явно не абсолютна свобода. А про військо, що я можу сказати? Тут теж військо, звісно, такий виклик перед тобою ставить, дуже серйозний. Класно, коли ти доброволець, і ти добровільно обрав іти в армію. А коли ти мобілізували в бусик, то якби от тут сиділа десь п'ята людина, яку мобілізували в бусик, він би, мабуть, по-іншому ще балакав. Є певні ступені. От для мені комфортно. Мені дуже класно було воювати в 22-му році. Жахливий 22-й рік, який ну, з об'єктивних причин люди не люблять, а мені взагалі кайф було. Тому що наш підрозділ був специфічний. Нам давався квадрат роботи, нам давалося завдання, оці підери, їх треба знищити. А як ви це зробите, хлопці? Що ви будете робити? Це нас не волнує. І це було прекрасно, тому що оце була така справді свобода. От це оце от індіанське плем'я, яке сіло над картою, помозгавали, подумали, зробили до розвідку. Тебе не тиснуть дуже сильно в термінах, ясно, що тиснуть, але в розумних рамках. І ви собі, коли таке небо сиріє, ушуршалі туди в ту сторону і зробили роботу. Коли тобі без розвідки, без нічого кажуть, що в 6 ранку ви вже маєте розгорнутися, ось рубіж розгортання, а там ВОП, і його до 12.00 треба штурмануть і не їбе, оце вже мене не дуже влаштовує. Тому зі свободи в армії не дуже легко. Мені хочеться до цього додати, що ви ж пам'ятаєте, як коли в 22-му році все тільки починалося, і як діяли там на Київщині або в тих самих на Сумщині, Чернігівщині малі групи, мало контрольовані якимось командуванням, просто оце, що ви описуєте зараз. І мені здається, що от на, мабуть, тому зараз тим, хто встиг повоювати так, дуже складно ходити тепер по цих от чітких лініях, коли тобі кажуть штурманути і не їбе. Та. І ну от він говорить дуже багато в
в книзі про оцю боротьбу якихось когось меншого за силою, за кількістю проти когось великого. І у всіх випадках ця перемога можлива тільки тоді, коли там присутня творчість, якісь асиметричні дії, щось нестандартне. І це таке, можливо, додаткове питання. А що нам тоді робити, як нам перемогти, де взяти цю свободу, цю творчості, і взагалі, чи можливо перемогти без такої свободи? Додатковий. Просто ви поділилися досвідом, і зараз очевидно, що все інакше. І як ви бачите можливість перемоги, якщо оця свобода її зараз немає? А свобода, вона ж не дорівнює перемога. Тобто в цій же книжці знову спойлерю там про останні бойові дії індіанців, коли одні індіанці там обрали загинути в бою, а інший чувак вирішив здатись і потім, вже будучи живучи в резервації до кінця життя, там жалів, що він здався, а не загинув в бою, як йому належить. Про перемогу і про свободу – це різні розмови. Тоталітарні країни на сьогоднішній день, як ми бачимо, більш успішні в військовому плані, ніж демократичні, де там оспівується внутрішня свобода. Тому, якщо говорити про грубу силу, то тоталітаризм сильніший. Принаймні на цьому моменті ми це бачимо. Можливо, буде якийсь переломний момент, як Другу світову, коли все-таки там демократія розчехляться, і ми побачимо, значить, якийсь перелом. Поки що ми його не бачимо, на жаль. Про особисті емоції. Тут треба знаходити в собі мотивацію воювати далі, яка не лежить в питанні свободи. Треба, значить, ставати собі трохи на яйця. Так, по-перше, свобода, воля, свобода волі і так далі – це в певній мірі філософські питання. В основі будь-якої філософії лежить психологія, в основі будь-якої психології лежить фізіологія. Тож, повертаємося до мозку. Якщо у нас є оця фізіологічна потреба відчувати себе частиною групи, у нас є фізіологічна потреба в контролі. Основа свободи – це є контроль. Найгірше, що може статися з людиною або будь-якою іншою твариною – це стан неконтрольованого стресу. Це ситуація, на яку неможливо повпливати, від якої неможливо втекти, і настання або кінець якої неможливо, господі, предсказати. Передбачити, дякую. Або там, ну, зрозуміти, коли це буде. Це стосується всіх взагалі істот на Землі. Якщо ви не можете на щось попливати, не можете від цього втікти, або не розумієте, коли почнеться, коли закінчиться, то ваш організм вирішує, що у вас немає цієї філософської свободи. У вас немає контролю. Наш мозок заточений під те, щоб знайти контроль навіть там, де його нема. Грубо кажучи, чому Карл Густав Юнг сказав, людська психіка по суті своє релігійна. Тому що навіть там такі атеїсти, як я, коли там починаю десь рядом прилітати, я кажу, Боже, я, звісно, готов померти, але можна не сьогодні. Боже, пожалуйста, там з ким би ти там зараз не розмовляв, давай завтра. Тому що, і знову-таки це доведено науково, релігійні люди, як правило, трошки, не хочу сказати слово стресосійкі, але вони з деякими стресорами справляються краще. Чому? Бо в них вищий рівень контролю. Вони, умовно кажучи, можуть там, не знаю, молитися, робити якісь там обряди, або просто розуміти, що я там, не знаю, не грішний. І тому, якби, менше шансів вже зі мною щось трапиться. Тож, ми хочемо контролю. Якщо у нас його немає, ми його вигадаємо. І свобода, от саме як філософське поняття, це насправді через контроль. Чи контролюю я хоч щось, чи можу я зробити якийсь вибір. А це вже, знову-таки, лежить в тій площині, на яку ми можемо впливати, не роблячи аналізу крові, умовно кажучи. Наприклад, допоки от я у війську, саме в ЗСУ, я скільки там, 3 роки, але до того у мене там років 10 да, був якийсь досвід. Виконання, коротше, завдань за призначенням. І в мене було все просто. Якщо те, що я зараз роблю, хоч на якусь там
кількість процентів, відсотків співпадає з моєю там генеральною задачею, то насправді, ну, я свободний, мені добре. Якщо я обрав там свідомо, що там я, коротше, б'юся за там ось це проти ось цих, то все, що вкладається в поняття бій, для мене абсолютно нормально. Ми стріляємо, окей, я наводжу артилерію, окей, я просто копаю, окей, я когось треную, окей, я, господи боже, розповідаю американцям, пожалуйста, дайте нам оцю от штучку, вона дуже потрібна там моїм знайомим. Чи наближаю я в цей момент, коли я там проповідую їм, досягнення своєї цілі? Так, значить, насправді, ну, я ще не втратив свого контролю, я не втратив свою свободу. Коли начальство змушує мене робити щось, в чому я не бачу ось цієї, хоча б отакими от манівцями, але дороги до своєї мети, так, я відчуваю, що моя свобода була якось там, значить, огранічно порушена. Було питання, як зробити так, щоб ми перемогли інструментом свободи, дозволити переводитися по-людськи. Боже, в цей день я нап'юся, коли можна буде нормально перевестись. От і виходить, що насправді все, що між оцим поняттям чистої фізіології відчуття контролю і поняттям філософії свободи, там є дуже багато цікавих таких штук. Ми торкнулися полону. Ще починаючи з Епіктета, да, людина, яка, ну, там пережила неприємне таке життя, є така ідея, що в будь-якій на от максимально хріновій ситуації у тебе є свобода обирати свою реакцію. Про це писали філософи, стоїки, Гейне про це писав, цей, господи боже, ладно, все, коротше, писав, я забув. Це проходить червону лінію через там ряд чисто жанрової літератури типу фентезі. Про це писав Віктор Франкл, да, якого, вочевидь, треба прочитати. Про це писав Бруно Бетельгейм. І вони казали про це от вже, ну, вони психологи, от так майже формулами. Бруно Бетельгейм казав, що є цей чувак, котрий сидів в концлагері, і, ну, звісно, йому там теж він, мабуть, не улибався. І він казав, що є область автономного мислення. Ти можеш бути в концлагері, дуже все погано, але хоч там от буквально там сектор на 2 мілірадіани, але там ти можеш щось обрати. Умовно кажучи, була купа людей в лагерях, котрі переставали митися. Бруно Бетельгейм сказав, ні, я буду митися не тому, що це гігієнічно, а тому, що я так вирішив. Я, Бруно, коротше, у мене там стільки-то мені років, у мене така там освіта, я там, у мене є кохана дружина, і ось ця людина, я вирішив, що я буду митися. Наш мозок працює дуже цікавою штукою. Він, у нього є внутрішній такий чек-ліст, з чого ми робимо вивід, що мозок – це сержант. І він, як він працює? Якщо ви регулярно в чек-лісті ставите галочку, ви поставили собі ціль, і ви її досягли. Поставили ціль, досягли. То мозок такий, ага, так, ну, у нас в житті, в принципі, все нормально. Проблема в тому, що чому рутина, як відсутність сенсорної стимуляції, вона настільки для нас страшна? Тому що немає цих галочок. І там, от, блін, в Новому Бері, здається, цього ще немає, але якось там допис писав, що коли людині, ну, звісно, це більше зараз про цивільних, стає емоційно тяжко в умовах там, неважливо, ковіду або зараз війни, вона повинна взяти цей чек-ліст і робити собі галочки. Яким чином? Наприклад, ми домовляємося, що через місяць ми зустрічаємося на спортивному майданчику і робимо там 30 підтягувань. Він сам собі там щось тренується, я сам собі щось тренуюсь, десь краще, десь гірше, але після цього ми з ним зустрічаємося і робимо ці, коротше, підтягування. Наш мозок ставить галочку, що у нас була ціль, і ми її досягнули. Ще й досягнули, насправді, через таке превозмагання. Більш того, ми його досягнули в рамках племені. І я зробив, і він зробив. Але, можливо, я вже таки людина стара, мені підтягуватися важко, тому з ним ми домовляємося через 2 тижні, ми збираємося і обговорюємо книгу там Себастьяна Юнгера. Я її повинен прочитати, і він її повинен прочитати. Коли я закрию свій примірник книжки, може там щось напишу таке, мій мозок поставить цю галочку. І насправді він отримує таку маленьку долю своїх там всяких дофамінів, серотонінів і так далі, оцих прикольних, коротше, штук. І він буде думати, так це не так уже погано, насправді у мене є частина моєї свободи.
І оцього триумвірату Франкл-Бетельгейм є, був, на жаль, такий у нас в Україні мислитель, я не знаю, як це сказати, Ігор Козловський. Можливо, хтось з вас про нього чув. Це професор чи там філософії, чи щось таке, вже не пам'ятаю. Він працював в Донецьку на СБУ, і його викрили і посадили на 2 роки, на 700 скількись там днів, в ізоляцію. Можливо, ви чули, що таке ізоляція. Це такий філіал, коротше, пекла на землі. Це людина вже поважного віку, з не дуже гарним здоров'ям. І ось він сидить в цьому підвалі, де його катують всіма взагалі, якими тільки можливо, методами. В цей момент він думає про те, що десь в Донецьку лежить його паралізований син і помирає від голоду. Ви уявляєте ступінь того жаху, який взагалі може переживати людина в цей момент? І він написав 2 книжки, які я насправді дуже раджу. І він каже ровно про те саме, що навіть в настільки страшних умовах у нього був оцей невеличкий хай, але основний сектор стрільби, основний напрямок. Хоч на 2 міліградіани, але він міг обирати там свою реакцію, він міг обирати, яким чином спілкуватися з іншими в'язнями або не спілкуватися, і так далі, і так далі. Бо знову таки, якщо контроль – це дуже про гормони, то свобода – це дуже про наш особистий вибір. Бути свободними чи не бути. Буквально останнє, сьогодні, не пам'ятаю, з якої книжки, здається, Райан Голідей, «Відвага кличе», там про раба Дугласа, забув, як там далі, цей раб, він написав такі строфи, не знаю, як сказати. З цього моменту я став вільною людиною. Я міг бути рабом за формою, але вже ніколи не був рабом за сутністю. А можна я поза чергою чуть-чуть добавлю? Мені дуже про галочки сподобалось. Прикольний приклад про галочки, такий на маленькому якомусь відтинку. В листопаді 23-го року, до речі, цікаво, що і Олена Риш, і Вальде теж прямо до цієї історії причетні, тому що це оборона Авдіївки, там, спроби ЗСУ не дати охопити з флангів Авдіївку. І мій морально-психологічний стан на той час був, ніже плінтуса, не через безпосередньо бойові дії, а через те, що відбувалося в підрозділі, в країні, загальний там інформаційний якийсь фон. Але виїзд на задачу і оці невеличкі ураження, які ми здійснювали там через день, оці маленькі галочки, я на цьому тупо тримався. Ага, зробив ураження, галочку поставив, все, молодець. Прекрасно. Кому може я тебе? Просто... якийсь час я був командиром груп в різних там підрозділах і... В який час я був командир групи, яка використовує ФПВ-дрони до того моменту, як це стало мейнстрімом. І там декілька моїх цих операторів, вони там дивилися відео в Інстаграмі, і там якісь там альфачі збили танчик якийсь. І він горить, коротше, там прикольно так. І вони такі... А ми не збили танчик. А у нас реально в районі виконання завдання танки, якщо і були, то вони там були, коротше, за 1 мільярд кілометрів, там заховані десь під землю, їх тупо немає. І в якийсь момент до мене звертається начальник розвідки там окремо одного батальйону і каже: є місце, де нас просто то птурять, то стріляють. Наче у них БПЛА нема, але нас тупо бачать, і нам жопа. Зробіть хоч щось, ми не знаємо, що коїться. Я беру свого другана з найгіршим характером. Актором в світі, просто це срака, але він дуже крутий військовий, і ми йдемо, коротше, шукати там всякі там розвід інформацію. І там десь через пару днів ми розуміємо, що є якийсь там засіб спостереження, це рідко за все це Муром-М, ми його такі знаходимо, після чого ми, весело їдемо і знімаємо. І знову таки, там мої ці чуваки такі, не танк. І після цього я їм дав послухати аудіоповідомлення оцього начальника розвідки батальйону, котрий там, коротше, типа, лучник, ти приїдеш, я тебе в щоки, в губи розцілую, ви таке зробили, якби не ви, ми там, це все. І насправді, чуваки це слухають, реально, ми камеру збили, але саме відчуття сенсу в діях і оцієї галочки, воно було прям дуже-дуже гарно спрацювало на морально-психологічне забезпечення. Дякую. Я пропоную ще повернутися трохи до племені. Тому що коли ми, можливо,
або ну, от коли настане той момент, що ми зможемо говорити про повернення військовослужбовців до мирного життя і до суспільства, до спільноти, обов'язково ж виникне оце питання втрати зв'язку з племенем, яке було до цього. І як вам здається, що може зробити суспільство для того, щоб у військових з'явилося нове плем'я? Як це має бути? Ну, у мене є така не дуже популярна думка, яку я вже неодноразово озвучувала і отримувала відповідь, що щось тут не то. Ну, я все рівно її притримуюсь, да? Правильно? Так? Я вважаю, що це рух двосторонній. Коли кажуть, що суспільство має підлаштуватися під нас, військових, під наше повернення, тобто якось вивчити нас, да, там, зрозуміти нас, потім щось нам там давати і все інше, я кажу, що ну, не вийде так. Просто не вийде. Це двосторонній рух. Ми також маємо хотіти повернутися в це суспільство, яке також помінялося. Всі помінялись. Ми змінилися, вони змінилися, ну, всі люди змінилися. І по великому рахунку, я завжди кажу, що якщо я повертаюся от, в цивільне життя, і я відчуваю, що в мене є якісь зміни, я починаю допомагати своїм людям розуміти себе. Я кажу, мені це некомфортно. Ось це мені подобається. Ось так я би хотіла. А це не зовсім те, що мені зараз потрібно. І тоді мої рідні і мої друзі мене розуміють набагато краще. І в мене насправді просто фантастична комунікація з моєю сім'єю, з моїми друзями і навіть з людьми, які слідкують за мною в соціальних мережах, бо я в цілому багато про це говорю. І ще одна така думка моя, що ми маємо робити це вже. Не чекати, коли настане та перемога. А ми вже маємо допомагати один одному дуже в різними напрямками. Звичайно, люди, які не знають, що таке війна і що таке там плем'я, те, яке ми да, там відчуваємо, вони мають також хотіти це зрозуміти, що це таке, що таке для мене побратим чи посестра, що це за відносини такі. Вони мають цікавитися, шукати відповіді, слухати інтерв'ю, читати книжки, розмовляти зі мною або такими, як я. Тобто бути залученими до цього. Вони мають хотіти цього. А я, як військовослужбовець, вже сказала, що маю робити. Також розповідати їм, ділитися і направляти туди, якщо люди йдуть не дуже в правильному руслі. І ну, в більшості я вибираю свій шлях і свою практику через транслювання. Ось дивіться, як роблю я, якщо вам відгукується, візьміть. Іноді через «Мать твою йоб». Тому що по-іншому не виходить, і іноді на, ну, накопичується, там один у мене допис є в Інстаграмі, де я прям пішла по такому, для мене це прям був вже дуже різкий тон. Я так не звикла розмовляти з людьми, але вимушена була, тому що я вже прям відчувала, що горить все навколо. Я попросила людей не робити так, як вони роблять. Там, я не знаю, хтось читав, не читав, але не робити оцих, не казати нам оці красиві фрази. Ти такий класний, ти такий герой, ти молодець, що ти воюєш, я б також пішов би або пішла би. Ну, у мене діти, ну, у мене мама, ну, у мене бізнес, ну, у мене я когось утримую, ну, у мене собачка. Я кажу, охренеть, а у мене що, немає дітей? Ну, у мене немає дітей, ну, у мене є батьки, у мене є, була робота, у багатьох моїх побратимів є сім'ї, бізнес, і кого утримувати, і бла-бла-бла-бла. І це дуже ображає. Начебто якось вони знецінюють нас цим. Тому я була там гучна і сказала, попросила, не робіть так, будь ласка. Але в цілому я намагаюся людям показувати просто приклад. От я роблю ось так, хочете, беріть приклад, не хочете, не беріть, якщо вам не відгукується. Тому я вважаю, що ми маємо вже будувати це. І на різних каналах. От я недавно когось чула,
в інтерв'ю якомусь, де розповідали, а це Глєб розповідав про ветеран хаб, що вони будують з бізнесом можливість підлаштовувати свій бізнес під роботу, найм роботу на роботу ветеранів. Да, і це крута ініціатива. Її потрібно розширяти на рівень всієї держави, починаючи від фермерства, закінчуючи там якимись IT-проектами. Я не знаю, я маю на увазі на всіх лініях. І це один напрямок. А таких напрямків може бути дуже багато. Тому ми маємо хотіти цього. Хотіти стати сім'єю чи в племені, чи в свободі. Я не пам'ятаю. Є така фраза про те, що ми маємо говорити не про те, чим ми відрізняємось, а про те, чим ми схожі один для одного. Ну, які у нас є схожості, а не відмінності. От мені це дуже сильно відгукується, тому що коли ми починаємо цю історію, а я воював, а ти не воював, а я був бойовий, а ти штабний, а я на Авдіївці, а ти де там був, на Ірпіні, а скільки в мене, а скільки в тебе, і понеслася. Це нас тільки роз'єднує, це нас не об'єднує. І це хибний шлях, як на мене. Ну, у мене песимістичний максимально погляд на це питання. По-перше, скажу про плем'я — це, в принципі, маленька структура. Не може бути плем'я там в 30 мільйонів. В племені теж є всередині конфлікти. Тому що коли ви постійно разом живете, у вас немає абсолютно особистого простору, ви поруч спите, ви поруч вмиваєтесь, ви все робите разом. Хочеш ти, не хочеш, ти завжди на виду у свого племені, так уже якби війську влаштовано. У когось краще, у когось гірше, але здебільшого так, принаймні на БРці. І у вас все одно будуть виникати конфлікти. Але це якісь побутові конфлікти. Ну, просто задрали вже тебе ці обличчя. Потім ви не побачитесь там кілька тижнів, ви будете зізвоним, давай вже нарешті зустрінемося, що ти, як ти. Ну, на цей момент вони тебе задрали. І це нормально. А в тому масштабі, в якому ми говоримо про державу, то, в принципі, не може бути такого величезного племені. Наше суспільство нагадувало плем'я на початку 22-го року, на початку вторгнення, коли всі включились в боротьбу за виживання, знову ж таки, банально. А потім суспільство принесло в жертву ту частину свідомих людей, які безпосередньо взяли зброю до рук. А всі такі будуть донатити, будуть допомагати, будуть робити що завгодно, але самі вони частиною племені не стануть. А ми в ситуації виживання далі знаходимося, вона нікуди не зникла. І якщо ви поспілкуєтеся, ми насправді прошарок військових, не знаю, яка в Олени там зараз ситуація, ми там сьогодні познайомилися, але там я, Вальде, ми прошарок людей, які досить нормально себе почувають в структурі силові. Ми не піхотинці, які кожен день помирають в передньому окопі. Якщо ви з ними поспілкуєтесь, то вони вже відверто ненавидять це суспільство, тому що вони почуваються зрадженими. І як ви хочете з ними це сліпити якесь плем'я? Ну, я не знаю. По-перше, миру ніколи не буде, бо миру не існує. Є лише примир'я. До речі, в понеділок чи вівторок приїжджав до нас... вівторок, да? От вівторок тут буквально недалеко в червоному корпусі Шевченка приїжджав Ромео Далер. Це дуже-дуже цікава людина. Я б, мабуть, не побоявся сказати, видатна. Він командував миротворчими силами в Руанді під час геноциду хутутуці. Він із окна бачив, як дітям голову відрізають, а він військовий, і у нього є там якась там, коротше, категорія пацанов, які прямо готові зараз впригнуть. Але йому не можна. Йому не тільки не давали наказу там щось робити, йому напряму забороняли. І там реально була така штука, коли він, умовно кажучи, казав, там є ящик патронів, ми його загубили. Отак от. Ну, ви розумієте, взагалі, що повинно було творитися в голові у людини, котра бачить, що він міг щось зробити, але нічого не зробив. І реально було знищено мільйон людей на його очах. Він написав книгу
потискаючи дияволу руку. Книгу, до речі, будуть перекладати, коли вона вийде, я дуже раджу її прочитати. І зараз він представляє свою книгу «В очікуванні першого проміна сонця». Там це його історія, як він боровся зі своїм ПТСРом. Як ви розумієте, знову-таки, людина, котра бачила геноцид на свої очі і котра могла щось зробити і нічого не зробила, вона, скоріш за все, переживала. І у нього є книга, яка називається «Мир», «Піс». І от він каже, що миру не існує, є лише перемир'я. Бо це такі в історичному контексті дуже невеличкий проміжок часу, коли люди між собою не воюють. Ну, ми з росіянами скільки вже раз воювали? Все-таки не перший, коротше. От. Але в 2014 році, і ну, я от можу по собі сказати, я спершу, хоча й москалів не дуже любив, але ну, реально я не міг повірити, що от зелені чоловічки – це все-таки прямо російська машина. Чому? Тому що я теж думав, що є мир між Україною і Росією. Немає, є лише перемир'я. І історія взагалі, вона показує, що так воно і є. Тому воїн не повертається в мирний світ, він повертається в світ перемир'я. І проблема в тому, що він це може розуміти, і він розуміє, що кожний наступний день, по факту, йому як людині, йому як частину племені і взагалі всьому цьому суспільству, йому треба готуватися до наступної війни, котра буде або наступного вівторка, або через 10 років, або через 100. Але сам факт такий. Проблема в тому, що суспільство не хоче в це вірити. Ну, бо, знову-таки, це наша там глибока потреба. Але про суспільство. Олена, скажіть, будь ласка, чи стикалися ви коли-небудь з людьми, котрим не подобається колір вашого волосся? Ні, от ну це вже особисте, да? Якби от я йому не подобаюсь, да, там. От. Але ну чи бувало таке, ну, типа, ну що це таке? Ну, тобто, от є люди, котрі вважають, що це ну херня якась. У мене просто дівчина була теж з синім волоссям. Я вважаю, що це красивенько, але чи хочете ви повертатися, наприклад, в суспільство Талібану, де жінка – це трошечки краще за вівцю. Ну, вона не має ні прав, її можна продати, можна вбити там, і так далі. Ви хочете? Звичайно, ні. І ось тут дуже важливе питання. Так, а в яке суспільство ми хочемо повертатися? Олена точно не хоче повертатися в суспільство Талібану. Скоріше за все, ви не дуже хотіли повернутися в в Росію кінця 19 століття, правильно? Теж, не альо. В яке суспільство хочеться повернутися? В те, яке нормально сприймає ваш зовнішній вигляд. Те, яке сприймає нормально вашу стать. Ваші там філософські якихось там вподобання або ще щось, або ще щось. В суспільство, яке сприймає ваш досвід і статус військовослужбовця, ветерана, добре, так скажемо. Правильно? А тепер питання, ну, якщо от у Талібану, у них є таке мнення, да, що жінка – це худоба. А в нас, ну, інше сприйняття. Людина одна і та сама, гормони всі ті самі, зовнішні вигляд всі те саме, але у нас є дві різні, не так, не різні, прямо протилежні точки зору. Або худоба, або це рівна тобі особистість. Тому дуже важливо в суспільство, в яке буде повертатися все от це наше, значить, веселе військове ком'юніті, дуже важливо, ким буде бачити суспільство людину, яка повертається. Насправді тут теж є два прямо протилежні позиції. Перше, ветеран – це загалом це все ж таки, ну якщо не герой-герой, то це людина, яка заслуговує поваги, бо вона там прикривала твоє життя, завдяки їй там взагалі там тебе може і не вбили. Це людина, котра пройшла реально екстремальний досвід, якого ти не маєш. І конкретно ось цей чувак може бути там алкоголіком, ось конкретно цей вирвав там, не знаю, яку-небудь там волонтерку. Але ось цей, да, ми знаємо, що він там, ну, він реально там герой. У нас до них, до всіх, все ж таки відношення як до захисника, в першу чергу. До кожного окремо може бути по-різному, але загалом ветеран – це захисник, дякую за вашу службу. І є інший варіант, коли ветеран – це лох. Ну, це дурачок. Значить, смотри, там, ти дурачок, тому що ти не втік від бусика. Да? А от він дурачок, тому що тобі взагалі лапши на уші навішали. Да? Там, ти, от, що тобі дала Україна, що ти на себе цей шпач повісив? Ти, скільки тобі років? Ну, нормальна людина зараз, вона заробляє гроші, вона там, не знаю, заміж виходить. А ти, лошара, тебе обманули. Ви розумієте, яка різниця між цими рольовими моделями сприйняття ветерана і військового? І знову, і тож ми, я питаю,
питання, в яке суспільство ми повертаємося, в перше чи в друге? В друге, ну, повернутися можна. Можна кожен раз, коли тобі красивий мальчик з качалочки буде казати, це ж не я, до речі, придумав, це було таке дуже цікавий кейс, як зараз кажуть, коли якийсь там тітушовничок побив чувака з... То лі з Донбасу, то лі з Дніпра один, я вже щось не пам'ятаю. І там у них був конфлікт, і чувак, котрий там воював в АТО, він каже: там, ну там, да, я там воював, а ти ні. То говорить, ні, я вибачаюсь, я ж не долбойоб. Бо це формування знову таки ролі людини, з якою ти стикаєшся. Тому те, як ми будемо сприйматися, і буде від того і буде залежати, яким чином ми інтегруємося в суспільство. Бо жоден з нас не хоче опускати очі, підпалювати свою форму, викидати свої нагороди, не знаю, терти в Фейсбуці свої пости, що ти там десь воював і так далі. Тому що ти не хочеш бути в такому суспільстві. Яким чином цього досягти? Бо як ви, Олена, сказали, да, у нас є якийсь все-таки плюралізм. Да, там, я хочу, щоб до мене ставилось таким чином. Ви хочете таким. І ми там десь, ну, ми знаходимо якийсь компроміс, але ми не можемо знайти компроміс на допоки у нас не буде якоїсь одної конкретної доктрини. Доктрина, да, хто така жінка? Або худоба, або це повноцінна людина. Боже, мені навіть странно дивно це казати, якщо чесно. Ну, ви зрозуміли. Тобто, ми, якщо я от упоратий талібан, ви яким чином ви можете зі мною знайти от якийсь, да, встречний вектор? Це неможливо. Ми можемо з вами поговорити про античну поезію, але я буду розмовляти з худобою, а з ким будете розмовляти ви? Можна я знову? А можна я знову, бо от пішов побратим, мій сидів тут, він мені розказав історію цікаву, а вона чуть-чуть, от як ти прокоментуєш, мені цікаво. Він приїжджає з БРки, а він зараз, ну, він доброволець, удашник, тобто він не оформлений, і люди там з його оточення не всі про це знають. До нього підходить товариш з роботи, де він працює, каже: слухай, де ти був весь це літо? Він каже: ну так, війна, якби. А він не знав, що той воює, такий стоїть, такий: дякую тобі за службу. А його це розізлило. Він каже: слухай, я стою, я розумію, що я, блін, в селі там всю артилерія, там всі діла. А у чувака все нормально в житті. Він приблизно одного віку. Фізично, може, навіть краще розвинений, всі справи. І він мені дякує за службу. А чому я там, і він тут? Але ж повага є, але все одно у людини це викликає, ну, якби внутрішній якийсь такий дискомфорт. Куро, звісно, викликає. Це січень 21-го року. Було недовго, але дня три то точно було. Мінус 26. Я в такому дуже сильно покоцаному доміку в Мар'їнці. У нас там нічне чергування. Я встаю там раз на півгодини, б'ю ногою по кулемету, щоб він, коротше, не примерзав. От. Сижу, мені холодно. Мені щось так не прикольно. Я в цей момент сижу і думаю: Костік, оце ти дурачок. Ну, от реально, поки ти сидиш і чекаєш, коли ця вся херня закінчиться, твоє життя проходить. Там буквально там за умовно 5 годин до цієї, от, коротше, яскравої думки, я там щось в інтернеті дивився. Ну, а я там дуже довго займався тренерством, якщо так можна сказати. От, і. От за 5 годин до цієї думки я дивлюся, там один чувак, ну, якого я вважаю хитрожопим лицемером, от в контексті тренерства там і так далі, дуже некомпетентним. Але в нього там якийсь, коротше, семінар, прийшло десь 2 мільйони людей, значить він заробив, коротше, 500 мільярдів гривень. І от він купить собі, коротше, красиву машину, свою там дружину, звісно, дуже гарну жінку, він там кудись там повезе, і в нього все буде добре. А у тебе буде, скоріш за все, простатіт сьогодні. От. І от я сижу і думаю ровно про те саме. Тому я ще задовго там до 22-го я собі чітко вибудовував систему мотивації, чому я щось роблю і в якому секторі я можу пробачити те, що інша людина цього не робить. Знову таки, там у мене, якщо там, от мені, дякую за службу, сказав таксист. От я їхав, коротше, в ліс кататися на велосипеді, на от якраз тиждень назад, на свій день народження. От, і я з кимось через телефон розмовляю чи щось таке, і він на червоному світлу повертається до мене і такий: дякую за вашу службу. Я такий: спасибо. Якби
Я не знаю, що сказати. І от, якщо чесно, до нього у мене прямо такого, от, ну, типу, ривка, типу, да, дружище, що таке? Подякував, спасіба. Давай, коротше, я тебе зараз в ТЦК відвезу. Такого не було. Але коли я там з кимось зустрічаюсь там, умовно, з минулого життя, да, там, і чувак там майстер спорту там, з дзюдо, наприклад, у нього спина сильно краща, ніж у мене. І він такий большой, красивий, але він чомусь не на війні. От до нього у мене є претензія, тому що оці вся от страта любителів там, коротше, всяких цих вікінгів, понататовують собі там всіх мьольнірів, або там спортики, або там якісь тактикульщики. От до них у мене є питання. І відповісти от собі там, типу, а чому ж ти, братан, не там? От тут мені реально складніше. Але, знову таки, я довго працював над тим, щоб, скажімо так, безразличчя, як буде? Байдужість, дякую. Байдужість інших людей мене якнайменше демотувало. У мене є там гарна теж там одна історія, але вона довга, мабуть, якось пізніше. Сподіваюся, відповів. А можна знову до тебе? Ну, будь ласка. Мені Діма запустив коло питань. Дивись, ти говориш про реакцію, да, ви зачепили слово, фразу, верніше, дякую за службу, і поки ви там обидва говорили, я вже мільярд фраз цих піймала. Є фрази, які різних людей по-різному тригерять. У мене там, наприклад, свої фрази, у когось свої, я вже це для себе зрозуміла. Мене просто ставить в тупік, я не знайшла за рік останні відповіді, чому. Мене тригерить фраза, коли мені кажуть, тримайся, тримайся. Я завжди у побратимів запитую, за що я маю триматися? І з хіралі хтось вирішив, що я маю це робити, так начебто я тону, і мені кажуть, тримайся. Я така, блін, про що це? А один хлопець каже, блін, а мене тригерить, коли мені кажуть, бережіть себе. А я навпаки люблю цю фразу. І я її люблю і коли говорити, ну, і говорити, і коли мені говорять. Потім є там оця ж фраза, я би пішов, но, і вона починає когось, ну, в мене, і вона когось починає тригерити, а комусь, в принципі, ну, з цим норм. І от таких фраз дуже багато. Для когось якісь фрази нормально приймаються, а для когось прям відчувається, що дергається там око, і хтось починає, ну, захищати себе. Тобто, в принципі, от ти кажеш, ти визначився, хто буде, до кого є питання, до кого нема. От поки людина мовчить, ходить своїм красивим тілом, і, може, навіть дякує, це ок. Як тільки починає щось там пиздіть, все, він мене бісить. Я готова йому очі виколити, якщо це... Або він кидає опалки там з машини, або він музику російську слухає, або він каже, ой, ну ці новості, мені тяжело слушати. Та, поэтому я себе от них чуть-чуть відстраняю. І я така сиджу за одним столиком, і мені так прям хочеться йому щось сказати. Та. Ну, так я також про позитив, але якось на війні про позитив. Ну, в общем, є якісь речі, які тригерять, а є якісь речі, які не тригерять. Або оця, о, ця фраза я згадала. Сталеві, ви стальні, ви, ну, військові, що ви титани. Я одній дівчині пояснила, кажу, ну, з одної сторони це начебто приємно, класно, що ви говорите, ми герої, титани, але, блядь, у цієї фрази є друга сторона. Ми люди з гімна і тіла, і коли ми вмираємо, то, ну, коли нам прилітає, ми вмираємо, а люди такі, ой, а що це вони вмерли, вони ж титани, або навпаки, ви титани, ви там то сьо, а потім такий раз пішов напився і йде по формі хтось. Такі, в сенсі, почекайте, військові це титани, це ж герої. А що це воно йде? Оце п'яне десь там болтається. Все, мабуть, не такі вже вони герої. Мабуть, ми починаємо до військових дивитися як до бидла, те, що ти говорив. І от як, що це за реакції? Чому вони всіх різні? І як бути у цим людям? Як зрозуміти, які фрази до нас підбирають? По-перше, вон стоїть книга «Біологія поведінки» Роберта Сапольські. Вона відповідає, до речі, на ці питання. От. Да, Сапольський, вообще, конечно, бог і огонь. Хіба, щоб я себе зараз москалями не общався. Ну, то таке. Окей. Найперше, в Краматорську якось ми сиділи в кафе «Арарат». Ми там зустрілися з чуваком, з яким ми там повинні були потім там взаємодіяти. Ми поговорили, там все таке, а потім, ну, він там вже уходить, а я зі своїм якась от этим друганом, яким ми на дорозвідку ходимо, залишаємося поїсти. От. І цей чувак так встає, ну, приятного апетиту, і уходить. Мой друган сидить, що він хотів сказати? Що ти за... Я говорю, в смислі? Ти какого?
Это вообще, що це за хуйня тільки що була? Я говорю, так, подожди, от, бо от цей друган, він от все може зрозуміти якось от максимально негативно. Тому, звісно, дуже важливо, да, чи оці когнітивні фільтри, через які ми сприймаємо те, що нам люди кажуть. І знову таки, там от когось ти там можеш, не знаю, обозвати там садомітом, він зробить отак, от і все, а інший там вже за нож буде хапатися. Тому тут є контекст конкретної людини. Але так, почнемо, мабуть, з того, що я би пішов, але у мене лапки. Значить, я люблю чоркати в книжках. За це мене бабуся била, до речі, от, тому я виріс сержантом. Але я не відмітив саме оцю фразу, але вона була дуже гарна. І він сказав так, що там деякі люди трактують свободу як відсутність небезпеки. І він там щось розвиває цю тему, і в якийсь момент тут така штука. Громада цуралася будь-якого чоловіка, який відмовлявся битися. Навіть відсутність гвинтівки і томагавка була причиною для осуду. Ну і взагалі, як би, ну, ульта. Якщо такий чоловік ще не був одружений, шансів на це в нього було мало. Чому так? Тому що насправді, коли ми живемо в страшному місці, ми хочемо відчувати, що кожен із нас, якщо що, візьме до рук зброю. Під зброєю, це тут просто мається на увазі там томагавк, а насправді зброя – це будь-який інструмент, яким ти можеш повпливати на бій, в який ми входимо. Можемо там знову-таки там іронізувати з приводу там економічного фронту, але ну реально ми розуміємо, що є люди, які краще, щоб вони були умовно волонтерами, функціонерами, там, або ну, у людей різне відношення до Тараса Чмута, але мені здається, що краще, хай він робить ту роботу, яку він робить зараз, ніж якщо він буде копати окопи. От. Але все ж таки, чи є він у бойовому порядку, ну, глобально? Ну, мені здається, є. Да? У нас є логістичне забезпечення, от чувак це робить. Я все хочу написати пост, котрий буде називатися, значить, про дівчат, які збирають волонтерку. Бо це так прикольно звучить. Дівчинка збирає волонтерку. Насправді, ця людина займається логістичними операціями і там постачанням Сил оборони України. Звучить вже дуже ну, по-іншому. Бо, знову-таки, от, там, моя, наприклад, колишня, вона важить, як дві пачки сигарет, от, і вона теж колись там думала там служити. Я її відмовив, бо знову таки ця людина реально робить таку роботу. Ну я от готовий реально там знімати кепку 5.11 кожен раз, коли я її бачу. Бо вона насправді вона в нашому бойовому порядку, хоча вона сама там не зовсім це розуміє. Тому наше оце плем'яцентричне господі, сознання. Свідомість, дякую. Наша племоцентрична свідомість, підсвідомість і несвідоме, насправді, коли ми бачимо когось, у кого немає рушниці і томагавка, у нас включається трошки стресіку. Бо як? Тобто, значить, ти мене не прикриєш. Якщо ти мене не прикриєш, значить, я в небезпеці. Нам не подобається бути в небезпеці. Наступне. З приводу... Тримайся. Значить, у мого друга нещодавно помер батько. Мій помер там в минулому році. І от я дивлюся на це, значить, на це повідомлення. І ну що, ну а я там десь на службі. Що я можу зробити? Так, мабуть, нічого. Але я вибачаюсь, звісно, перед ним. Але я йому записую аудіоповідомлення, типу, там, братан, знаю, що ти відчуваєш, тому що в мене було таке. Скажи, ну, я дуже хочу тобі зараз якось допомогти. Скажи, у мене там, наприклад, в Києві є зараз знайомі, вони, якщо що, там можуть там порішати в морзі. Або ще щось. Вже, коротше, я дуже хочу тобі якось там допомогти, просто не знаю як. Скажи, зроблю все, що ти скажеш. Бо я дуже хочу допомогти. Яка може бути інша реакція? Співчуваю. Що значить слово співчуваю? По факту нічого. Окрім того, що я, як би, от у нас є такий соціальний договір, що якщо тобі погано, я повинен щось сказати. Я сказав, галочка у мене поставлена, все, тепер я можу піти і там, не знаю, грати в World of Warcraft. До речі, я ні разу не грав, жаль. Ось. Коли ти чуєш, ти бачиш, співчуваю, що, ну, що хочеться зробити? Ну що? А? Ні, ну там у тебе якась проблема, а чувак тобі просто співчуваю. От що хочеться з цим чуваком зробити? Ну, з ним не хочеться зараз якось сердечно спілкуватися, я прав? Ну, так. Ну, або прибить. А чому? Ну, тому що це не допомогло ніяк. І от про що це? Ну, от він сказав фразу, аби просто сказати. А по факту я як людина, яка переживає якийсь процес, я не відчуваю ні підтримки,
не з щирості, бо це як привіт, як діла, і пішов, не послухав, як в мене діла. Ну, це така нещирість, не... Не повага до людей. Або він сказав її так, бо його не навчили інакше. До цього ми ще підемо. Подождіть, не забігайте. Ви різними словами, але сказали ж на самому ділі. Насправді, я вибачаюсь. Насправді, одне не те саме. Ти розумієш, що ось ця фраза, вона не мала емоційного наповнення. Читаючи «співчуваю» або «тримайтесь», ти розумієш, що насправді людині, я вибачаюсь, так похоже ж незручно, що там з тобою, це відчуття, як те, що ця людина, вона не в твоєму племені, їй наплювати на те, будеш ти жити, що з тобою, як. Але вона закрила ось цей соціальний ритуал «тримайтеся». Вона змогла, наче якби і, не можна сказати, що вона там щось тобі зробила погано, бо вона переживає, вона хоче, щоб ти трималась. Більше того, вона в тебе вірить, що ти сталева. Як кажуть, до речі, в 142-му центрі ССО, тут гвалтують сталевих. Коли ми кажемо, що цей чувак сталевий, це знімає з нас відповідальність. Тому що якщо це людина з плоті крові, і в неї щось в житті трапляється, я, як нормальна людина, як його друг, сусід, просто не дурачок, я повинен якось на нього прореагувати. Да? Тобто, братан, так, я можу чимось допомогти, я не знаю як, але скажи мені, що буду робити. Це що? Це потребує, по-перше, сміливості, бо особливо чоловікам дуже важко там виявляти так емоції. А по-друге, а якщо він таки скаже, що йому потрібна допомога? І, коротше, вообще не оно. Вообще. От. А тут я кажу, плохо, будь крепким. Я в тебе вірю. Да, будь бадьор. А те, що про відповідальність свободи, мені здається, да, написано про чувака, який пройшов 800 метрів чи 8 кілометрів, скільки він пройшов з цим з сендвічем. Да, в племені. Запитати, як в тебе справи, і він віддав цей сендвіч. І він готовий був віддати цей сендвіч. І він пише, що різниця цього поступок цієї людини саме в тому, що він готовий був взяти відповідальність. Оцю допомогу. Не просто йшов, а ще й ніс у цей сендвіч, щоб йому віддати. Так, і до речі, про відповідальність теж що сьогодні у мене було таке перед очима, прям дуже-дуже гарне. І в контексті, що свобода – це можливість взяти на себе відповідальність. Тож, що ми розуміємо? Що людина спеціально робить так, щоб не брати на себе відповідальність за вашу комунікацію. Так, проблема в тому, що, як сказала колега, що часто ми не знаємо, яким чином розрадити. Мені дзвонить нещодавно мій друг, а він зустрів дівчину, і вона, богиня, в його там, коротше, карті, вона там красива, розумна, валькірія, вона зараз підписала контракт, реально там, коротше, вау. І тут виясняється, що не буде в них, коротше, того там майбутнього, як він собі там щось намалював в голові. І, ми розмовляємо по телефону, бляха, я говорю, срака, конечно. І він, я щось намагаюся йому сказати, що, в житті трапляється всяке, там, траля-ля, вот. І він якийсь момент, що ти робиш, все, прекрати мене підтримувати, я от слышу, це твій тон неіскреннього психолога. Я йому говорю, та пішов ти в жопу. Я говорю, ти що це за хуйня? Реально, я переживаю, я реально переживаю за твій емоційний стан. Там, не то, що ти зараз себе застрелиш, я кажу, ти ж мій друг, я хочу, щоб ти якось тебе розрадити. Не хочеш мене чути, все, йди в сраку, коротше. І він, що ти починаєш? От. Тому, знову таки, буває таке, що людина не вміє висловити реально свої емоції, свою жагу підтримати, бути поруч і таке інше. І навпаки, іноді люди не вміють сприймати ось цю штуку. Бо знову таки, коли у тебе там якісь там мультики в голові і взагалі оце все, і тут хтось тобі там дякує за вашу службу, і ти і на нього, коротше, розповів все, що можна. Тому що, можливо, ти не готовий або ти не вмієш сприймати ось цю, я не хочу казати сам насправді вдячність, цю афіліативність, я вибачаю за це слово. Так, відповів дуже тентатив? Все. Мені здається, що всі, хто сюди прийшов це послухати, я дуже сподіваюся, що ви не очікували, що ми відповімо на всі питання, проблеми і взагалі все, що тут обговорювалося, і що ми вам дамо рецепти
як з цим бути, як до цього ставитися, як з цього виходити і так далі. Але ми можемо дати таку найпершу, найпростішу рекомендацію. Перш за все, ви можете прочитати ці дві книжки. У вас, крім того, що ви вже тут почули, у вас виникнуть якісь свої запитання. Ви зможете їх обговорити з своїм племенем, якщо можемо так говорити, своїми друзями. Ви можете їх комусь порадити, ви можете відправити цю книжку знайомому військовому, який знаходиться, не знаю, в зоні бойових дій, в шпиталі або десь на реабілітації. І, можливо, в якийсь момент, через багато років, накопичиться критична маса ось таких запитань, думок, роздумів, яка, зрештою, зможе створити те суспільство, про яке говорив Вальде, те суспільство першого типу, не другого, якщо запам'ятали. І в мене залишилося тільки одне запитання до Олени, і далі, якщо у вас буде запитання, можете поставити ще ви. Запитання таке. От Дмитро, письменник, у вас лежить його книжка. Костянтин, письменник. Тут можна скільки три книжки знайти в цій книгарні. Олено, ви так класно говорите, вас можна слухати безкінечно. Ми побачимо колись вашу книжку. Та не ви мене побачимо. Грудні 23-го року я сказала вголос про свою книжку. Мені так було дивно це сказати. Я ніхіра взагалі не відчуваю, що якась письменниця там. Просто я отримала запитання, а що тебе тримає? Що дає тобі ресурс, що є твоїми якорями, я прочитала так. І я зрозуміла, що в мене так багато цих якорів, що жодного допису в Інстаграмі, і їх там 10-20, якби я писала, їх буде недостатньо. І реально я можу це розповісти через щось більше. Спочатку думала, може це написати в Google диски, роздати, потім таке мені люди, ей, народ, тут є, Альона, тут є, Олен, верніше, тут є книжки, типу, можна ж книжку писати? Я така, що, книжка, письменниця, ніколи в житті. І в ітогі начебто змирилася з цією думкою, а руки то йдуть туди, то не йдуть. І тут мене запросили на цю зустріч. Я думаю, ну ж, перед тим, як і ти, треба ж зрозуміти, з ким я тут буду за столом сидіти. І відкриваю я Google, не Google, YouTube. І починаю дивитися інтересне інтерв'ю. І тут сидить Діма за столом, і його там щось якась дівчина, боже, так некомпетентно задає йому питання, спорить з ним, щось там, коротше, інтерв'ю, яке я сиділа, думаю, боже, як він це витримав. Але там було цікаво, чи це було в іншому інтерв'ю. Ну, коротше, десь ти там сказав таку штуку про натхнення. Що якби ти чекав натхнення, то цієї книжки би ніколи не було. А коли ти перевів це в площину відповідальності і, як це не системність, а, боже, слово загубила. Дисципліна, да, дякую, о, оце саме слово. Коли ти перевів в площину дисципліни, я така сіла і така, якщо ти чекала десь якийсь знак, то це він, Олена. Все, відповідь ось твоя. Ніяке натхнення тобі не допоможе, бо це не один допис, а це книжка. І в мене багато вже розповідала, що це буде книжка, в якій будуть багато маленьких оповідань про те, а що мене тримає, що є моїм якорями, що мене наповнює, що мене дає можливість і сили йти, і працювати, і робити те, що я роблю. І, в общем, в мене багато тексту вже в голові є, але його треба сісти і написати, як то кажуть. І я, коротше, така думаю, Діма, мудра людина, послухала я його і зробила висновки для себе. Чи будуть результати, побачимо. А ще ти десь таку фразу сказав, мені також відгукнулося про те, що якщо вже щось говорить, про щось говорить, то це тільки про дії. А, тебе запитали про службу, да? Чи підеш ти, чи ти збираєшся, недавно на якомусь інтерв'ю, що ти знову збираєшся йти на службу, ти сказав, що поки я туди не піду, нема сенсу про це говорити. Так от, поки я не напишу цю книжку, нема сенсу про неї говорити. Тим самим побачимо, можливо, щось і відбудеться в цьому житті у мене. Пов'язана з книжкою. Дякую. Я вас всіх запрошую на презентацію цієї книжки, коли вона трапиться. Дякую. Тепер, якщо у вас є якісь запитання, то саме час їх поставити. Вона скоро звідси виженуть віником. Можна? У мене є питання. Ну, навіть два, можливо, на
сподіваюсь, коли ці часи настануть, що ми якось це розщеплення буде у нас трошки зменшуватись. Що конкретно, це має все-таки державна бути програма, я, вибачаюсь, трошки хвилююсь. І тоді в нас буде менше плюралізму, але має бути більше тоталітаризму в цьому сенсі, бо це мають бути якісь державні програми, вони мають запроваджуватись на всіх рівнях. Ну, така ваша особиста думка. Чи більше психоедукації, освіти, взивання до самосвідомості людей, але ж знову, там більш багато різних протоколів, багато різних шкіл і всього, і кожен буде трактувати це по-своєму, то це мене перше. Чи має бути така досить потужна державна програма, щоб формувати цю доктрину і доносити до суспільства? Це перше, якщо, як ваша думка. І друга думка, питання, може хтось захоче відповісти, як ви вважаєте, чи потрібно все-таки дякувати якось військовим, яких ми не знаємо, бо це зараз дуже заноситься, ну, от, формується, і це, бо я з різними там категоріями працюю, і різні, і якби доноситься ця думка, що суспільство, яке цивільне, тут на вулиці, я жінка йду побачила військового, маю якийсь там знак, чи діти там якось, насправді, доречно воно, якщо я не знаю людину, не знаю контексту, не знаю цього там ком'юніті, виражати це якось на публіці, ну там в суспільстві, да? Чи це недоречно і буде це дратувати, і, бо насправді ця доктрина якось зараз дуже розповсюджується через всі протоколи, через всі, і ми з різними верствами працюємо, і от мені зараз цікаво, ну як, що ви про це скажете? Я можу сказати, в мене є думка по другому питанню, в знову ж якісь одні з цих книжці. Я просто їх обидві прочитала в два дні, і тому мене багато переплилося. Там розповідається про Ізраїль, про те, що там нема такої культури дякувати військовим, тому що кожна людина в цій країні має обов'язок воювати, що жінка, що чоловік, і вони відносяться до цього прям як до свого обов'язку. Да? Ну, можливо, каламбурне я зараз сказала, але сенс ви зрозуміли. У нас такого нема, на жаль. Можливо, на жаль, можливо, ні, не суть, ми інші. Тому поки цього нема, поки ми не вийшли на рівень, що у нас кожна людина зобов'язана там захищати свою країну, моя особиста думка, що дякувати – це поважати. Тому я, як військовослужбовець, я точно хочу почути, побачити цю подяку через прикладення руки до серця, через посмішку, через кивок голови, через ну, будь-який формат. Це мені приємно, коли мені кажуть, що в магазині є для військових або для тих, хто має УБД, бо я і туди примикаю там знижку. Але це не обов'язково. Але коли мені дякують по людському, ну от я бачу, що це прям від серця йде, там прям от реально видно. Тоді, звичайно, мені приємно. Ну, мені реально приємно, що це жінка на зупинці, да, там якась, чи це людина, яка підходить до мене і дякує мені як особисто мені, тому що там слідкує, знає мене. Тобто в цілому мені приємно. Я буваю, була в ситуаціях неодноразово так от з побратимом, і раз проходить людина і така: "Дякую вам", там, да, поклала руку і пішла. І я дивлюся, я там: "Да, дякую, дякую вам", там. А я дивлюся, побратима там щось перекосило. Я така, а я що, як каже мій командир, Олена любить пальцем тикати в болюче. А я така: "Тобі щось не так? А що не так? А чого ти там?" І я оце допитую: "А що, а як?" Він такий: "Ні, ну так начебто якби не щиро, це не". А потім в ітогі я там питання знову, питання, ще питання, питання. Він такий: "Ні, ну звісно, приємно, коли тобі дякують, коли визначають". Але от це те, про що говорив Константин, що люди не завжди вміють приймати подяку. І тому така буває іноді реакція. А ще я кажу, що не треба по одній людині, по одній поганій реакції оцінювати всіх. Можна сказати дякую 20 військовим, і це буде приємно,
він посміхнеться, там відповідь щось зробить, а потім там з одним, один грубане, і такий думаю, о, ні, більше я не буду робити. Ну, мені здається, це не альо. А по першому запитанню, тут я не компетентна з точки зору якихось наукових досліджень, там в цілому я просто звичайна людина, і мені більше відгукується ваш другий, ви так там дуже модне слово сказали, я його не знаю, але сенс в тому, що через приклади, через призиви, через культуру, через освіту в школі також, але в першу чергу там в сім'ях. Тобто мені от це подобається, більше відгукується. Тому що коли сказав Костя про те, що має бути одна єдина доктрина, я подумала, що у мене завжди така внутрішній меседж, що кожну людину, неважливо по формі, не по формі, потрібно оцінювати по її особистим діям. Бо в війську є багато людей, які носять форму, яким я хрен подам руку. Навіть якщо це буде генерал. Ну, бо мені, блядь, супер некомфортно буде, бо я знаю, що це за гімно людина. Тому в мене якесь своє бачення. Костя такий раз, коли сказав про доктрину, я ж задумалася, це багато думок тепер буде. Тому мені більше відгукується, коли це не через державу там має, мусить бути, а через таку свободу. Я зараз теж розкажу дві ситуації. От не через державу, а через людяність. В 15-му році нам приходили прям такими пакетами ці дитячі листи, не знаю, такий мейнстрім був. А в мене сестра мала, сильно мене молодша, вона тоді там ще мала була, і вона мені розповіла, що в школі примушують їх писати, що це з примусу. І я цими листами буржуйку розтаплював. Я так розкриваю, так, понятно. А потім мені натрапив лист, я дивлюсь, з двох сторон списано. І я вирішив прочитати, часу дофіга, то робити нічого. От. І це в Пісках було на трьохповерхівці. І сижу, значить, читаю, а там дівчинка, і я не зрозумів, 12-13 років, мабуть. Ну, я так собі зрозумів, не знаю, що. Розповідає, що вони жили в Криму, але вони проукраїнські батьки, значить, коли захоплення Криму, вони виїхали до Києва. І вже коли почалася там війна на Сході, вони думали, що доведеться взагалі з України виїжджати. І от вона дякує, що їй не потрібно тікати, що завдяки тому, що ви воюєте, мені не треба знову тікати. І я цей лист собі шу-шу в бронічок туди кудись, знаєш. От коли це не від держави, коли це людське. А взагалі про слова і про дії, зараз ми живемо в ситуації, коли слів замало. Просто подякувати замало. Треба щось робити. Я недавно їду в ліфті, і пацан заходить. Малий взагалі, я не знаю, ну, то теж підліток там шкільного віку старшого, 15 років, може, йому. А він вже кілька разів намагався зі мною заговорити, а я від людей взагалі морожусь, і я просто, якби такий там, шух, ні-ні-ні, це не я. А він такий стистить, так, я знаю, що це ви, я в інтернеті бачив інтерв'ю. Мені нема куди тікати. Він такий починає мені розказувати, я тут веду, у мене канал на Телеграмі, там щось, у мене багато підписників, я хочу там робити щось для ЗСУ, якісь збори, просто в мене немає знайомих, я не знаю, як це правильно робити, от якщо приділіть мені пару хвилин, розкажіть, там, може там цей, там щось. Оце прикольно, що малий піздюк, там 14-15 років, у нього така мотивація, що він до мене підходить, він кілька разів намагався зі мною цю розмову почати і вже там в ліфті мене зажав. Оце круте дякую. А просто дякую і нічого не робити, цього недостатньо. Так, окей, сказали, щоб я дуже швидко. Значить так, з приводу першого питання, як показує статистика, великі державні програми працюють дуже з низьким КПД. Там американські ветерани найбільш ненавидять Міністерство у справах ветеранів. Що працює, просто коли держава каже, що ми вважаємо, що повинно бути ось так, а суспільство насправді вже доганяє все остальне. В
справах ветеранів найкраще працюють саме там горизонтальні зв'язки, всякі ці там, господі, групи помощі і так далі, і так далі. Але, знову таки, питання базової настройки суспільства. В Індії, якщо ви порушуєте правила дорожнього руху, ніхто це навіть не помітить, бо в Індії їх немає. Якщо ви в Німеччині порушуєте правила дорожнього руху, то вас знімають всі на телефон, починають, коротше, хто быстрее успеет позвонить в полицию, и вот этого, значит, ундерменша, пожалуйста, обязательно посадите. Чому так? Бо в них така побутова культура. У нас побутова культура занадто плюралістична. Ви приходите до когось на день народження, і ви знаєте, що ось цей чоловік б'є свою дружину. Що буде далі? Ну, я не кажу, що ви йому там нож, коротше, в ногу засунули, але наскільки рідко у нас буває така ситуація, коли ви про це дізнаєтеся, ви просто встаєте і йдете. Тому що тут починається таке, ну ми ж не знаємо, а може, як там воно було, які-то те саме. От, ні, тут, ну, коротше, або можна, або нізя. Отак от. Друге, з приводу, чи дякувати, чи ні. В пожежних департаментах США лише 25% – це кадрові пожежники. Тобто чуваки, котрі там отримують зарплату, і вони там якось ростуть, у них є кар'єра. Всі інші – це чуваки, котрі приїжджають конкретно на пожежу, це добровольці-волонтери. Це, значить, чувак працює юристом, економістом, барістою, значить, але у нього є там двічі, я не пам'ятаю насправді, скільки там, двічі на тиждень шифти, коли, якщо щось горить, він на себе надягає всю цю, коротше, амуніцію і погнав. Це, ну, ви розумієте, скільки ти витрачаєш взагалі своє життя, ти ще й померти насправді можеш там. Але чомусь люди так роблять. Чому? Тому що, як сказав, до речі, здається, колишній харків'янин, він переїхав в Америку, і він там давав одне інтерв'ю, і він сказав, що в Америці пожежник – це супергерой. Супермен, Бетмен, пожежник. І пожежникам кажуть дякую, їх там, коротше, пригощають кавою і так далі, і так далі. Американці можуть цього не робити, але потім вони будуть гинути в пожежах, бо не буде кому їх рятувати. Я думаю, що на такій гарній... Можна я скажу просто? Тут ця репліка, вона не потребує відповіді. Насправді це просто ще один варіант, як теж можна робити. Мене більше ніколи не пустять в це місце. Я домовлюся. Історія про бумажки. Я оформляла субсидію. Я ж це УВДшниця, чи що. Мама каже, будь ласочка, Олен, ну зроби щось. Я пішла. І, значить, отак такий стіл. Отак сіла я, а вона сидить, ну, трошки ближче, ніж кінець столу. Вона на мене не дивиться взагалі. І просто ті жінки, яка мене привела з коридору і оце посадила, вона починає просто нести.
Знову оці ОБДшники, оці субсидії. Ти ж розумієш, чому я тільки це роблю? Скільки це можна? На це треба витратити зараз купа. І коротше, вона так несе, і вона щось там хвилин 5 оце несла. А я розумію, що я от я сижу. А я кажу: вибачте, а нічого, що я тут якби, ну, алло. А вона мені: я що, до вас звертаюся? Я їй говорю це. Ти взагалі тут при чому? Я така: я не поняла, що прикол. Коротше, і мене пересадили до другої жінки, і та сама просто почала говорити. Я така: може, я щось не розумію? Ну, тому та, є ті, хто прям, ой, да, звичайно, зараз розкажу, а є отакі, типу. Та-та. 100%. Дякую всім за те, що прийшли. Дякую нашому формату, що видають такі книжки і це все організували. Дякую нашим гостям і всім гарного вечора.